нами зараз на зв'язку Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Пане Олександре, вітаємо. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Власне, хотілося б дізнатися детальніше про цю сесію парламентської асамблеї НАТО, що там відбувається, на які результати очікувати. І якщо можна взагалі вимірювати засідання парламентської асамблеї НАТО в поняттях результативності та ефективності, якщо так, то які рішення вже можете назвати успішними? Ну, звичайно, парламентська асамблея НАТО, як і будь-яка парламентська асамблея, має свої задачі, цілі – це політична складова, це політичний тиск. Тут зібрані всі парламенти країн-членів та інших країн, таких як Україна, які мають різні статуси, але всі вони так чи інакше входять до великої і потужної натівської родини. Ця парламентська сесія, весняна сесія 23-го року, вона присвячена Україні. Це можна сказати дуже впевнено. 90% розмов, різних заходів, репортів, колег, різних обговорень на різних комітетах, так чи інакше присвячено питанню нашої звитяги, нашої боротьби з російським агресором, нашого опору, а також, звичайно, тим питанням, на що чекає світ далі, да, в плані безпеки, як треба цю безпеку укріплювати, як цю безпеку треба підсилювати. І, звичайно, ми відстоюємо свою позицію, що безпека Європи, зокрема Східної Європи, неможлива без того, щоб Україна стала повноправним, повноцінним членом НАТО, якомога швидше після нашої перемоги. Розуміємо, що зараз під час війни це буде, напевно, важко. Звичайно, ми працюємо над тим, щоб до тексту фінальної декларації парламентської асамблеї ввійшли якомога конкретніші формулювання. Будемо відстоювати ще певні правки для того, щоб ці формулювання спрямувати в необхідний бік. Звичайно, вони пов'язані з тим, що на Вільнюському саміті ми очікуємо на конкретні кроки щодо майбутнього членства України в НАТО. Ну, власне, місяць тому Верховна Рада ухвалила звернення, зокрема, до парламентської асамблеї Альянсу, сприяти ухваленню під час весняної сесії важливих рішень, спрямованих на наближення України до майбутнього членства в НАТО, схваливши відповідну декларацію про підтримку України. Очікується, що, власне, сьогодні буде ухвалена спільна спеціальна декларація щодо підтримки України, розроблена віце-президентом парламентської асамблеї НАТО Михайлом Щербою. Це та декларація, на яку ми очікували. Можете розказати про цей документ? Звичайно, підсумковий документ, він буде максимально наповненим потрібними для України формулюваннями. Ми маємо розуміти, що тут зібрано більш ніж 40 країн різних. Голосувати, звичайно, будуть парламенти тільки членів НАТО. Але зрозуміло, що у всіх є свої пропозиції, свої бачення. Ми дуже серйозно і глибоко пропрацювали текст декларації. І вже, як то кажуть, мова пішла про лінгвістику. Тобто, яке формулювання залишити, в якому дієслові на англійській мові, яке використати. І, звичайно, це свідчить про те, що політично ми досягли повного консенсусу з партнерами щодо того, що посили і сигнали, які є в декларації, вони мають бути дуже конкретні. Україна має бути членом НАТО. Альянс має зрозуміти і знайти правильні формулювання, правильні підходи на Вільнюському саміті. І, звичайно, повна всестороння і абсолютна підтримка Альянсом України має зберігатися. Це все, що стосується нашої практичної та конкретної підтримки із дня в день, яка надходить від всіх країн-членів Альянсу. І окремо ще Альянс здійснює дуже серйозну координаційну роботу в цьому напрямку. Пане Олександре, окрім того, що дуже насичена програма у української делегації, у вас також відбувалися зустрічі в рамках вашого робочого візиту до Великого герцогства Люксембург, зокрема із представниками Конгресу США, міністром фінансів Люксембургу. На чому саме акцентували увагу під час переговорів і зустрічей? Наша адженда, як то кажуть, вона незмінна. Це підтримка України, підтримка, якщо ми кажемо про Сполучені Штати, про Великобританію, про країни Європейського Союзу, Францію, Німеччину, то це, звичайно, збройна підтримка. Продовжувати її, нарощувати її. Нам вже є, так би мовити, про що прозвітувати. Звичайно, колегам з Сполучених Штатів було дуже важливо і приємно почути про наші подвиги повітряної, протиповітряної оборони. Ми вручили колегам шматок того самого супер-пупер збитого патріотом кінжала, да, який виявився не такий уж безсмертний, який виявився, звичайно, ракетою, яку можна збивати. І вони були в захваті від того, як поєднання
високих американських військових технологій та звитяги українських солдатів, військових, призводить до таких шалених результатів. Звичайно, колегам з Великобританії подякували за ракети дальнього радіусу дії, і ми розуміємо, що це буде дуже серйозний фактор на наступних етапах війни. Всім дякували за старт ініціативи з літаками сучасними, винищувачами 4-го покоління F-16. Розуміємо, що попереду є певний шлях, але вже це зрушення є, це рішення прийнято, і далі сподіваємося, що восени наше небо буде під ще надійнішим захистом. Говорили з колегами про євроінтеграцію, звичайно, так як тут Люксембург – одна із столиць Євросоюзу, і, звичайно, тут ці рішення всі формуються, приймаються. Україна виконує дуже сумлінно 7 обіцянок, які ми дали при отриманні кандидатства, і будемо сподіватися на високі рівні оцінки, яка буде в червні, да, і потім на відкриття переговорів вже безпосередньо на осінньому саміті Європейської Ради. Працюємо, спілкуємось, вибудовуємо контакт з європарламентарями, зокрема, з тим, щоб український парламент активно приймав участь в євроінтеграції надалі. За вашими відчуттями, за вашим сприйняттям, наскільки рівень підтримки України зараз у війні з Росією в контексті нашого майбутнього євроатлантичного членства є високим саме в рамках діяльності делегації парламентської асамблеї НАТО? Я скажу, що немає такого, знаєте, як є термінологія варфатік, да, втома від війни. Точно на рівні парламентарів, на рівні політиків вони міняються, десь вибори відбуваються. Ми бачимо, що зберігається сталий рівень підтримки, про Україну говорять, Україну вітають. Вчора на гранд-фіналі, такому спеціальному вечорі, було присвячено Україні кілька слів із боку президентки парламентської асамблеї НАТО, з боку голови Сенату парламенту Люксембурга, який нас всіх вітав. Всі вони говорили про підтримку України так довго, як це буде потрібно. Тобто ми розуміємо, що ця позиція політиків західних зберігається. І ми бачили це і на саміті G7, якому прийняв активну участь президент Володимир Зеленський. Ми бачимо це і по іншим ознакам, да, що підтримка України буде тільки зростати, тому що всі розуміють, що треба ще більше зусиль прикладати до того, щоб перемогти страшну російську агресію, рашизм, з тим, щоб він не став повзучим по всьому континенту, там по всьому світу. Міжпарламентська діяльність і, власне, робота із інституціями такого рівня, як ЄС і НАТО, це з одного боку. А також є ще в ланцюжку між, скажімо, парламентарями, так і тим же НАТО, є ще громадськість. От цікаво, яку роль відіграють європейські парламентарі от вже на рівні громадськості, особливо напередодні липневого саміту у Вільнюсі. Парламентарі працюють зі своєю громадськістю, це теж очевидно. Ми зустрічалися із українською громадою в Люксембурзі і зустрічалися з громадами в інших країнах, країнах Балтії, я нещодавно був з візитами. Звичайно, скрізь українські наші біженці, вони вже стають дуже впливовою силою, до них теж прислухаються, тому що вони впливають і на діяльність місцевих політиків. Ну, а політики, вони будуть слухати народ, а народ у більшості країн Європи підтримує Україну, підтримує наш рух до Євросоюзу, підтримує наш рух до НАТО. Ну і, звичайно, треба шукати шляхи, як ті чи інші вирішувати ситуацію на цьому шляху. Да, ми говоримо і про формулювання на Вільнюському саміті, і говоримо про відкриття переговорів до членства в Європейському Союзі. Але ця підтримка теж залишається достатньо високою. Що ж, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, був з нами на прямому зв'язку.